5 березня у село Паншино Мукачівського району Закарпатської області відбулись спеціальні об'єктові навчання на території підприємства з іноземними інвестиціями «Петрокарбахем». Вони є завершальним етапом та своєрідним підбиттям підсумків трирічного періоду підготовки з питань цивільного захисту працюючого населення суб'єктів господарювання. Головна мета цих навчань – удосконалення методів узагальнення та аналізу даних про обстановку, що виникли під час надзвичайної ситуації, надання практики з проведення вміння своєчасно доводити завдання до виконавців, а також проведення готуваних та інших невідкладних робіт. Якщо виникає надзвичайна подія, нашими силами і засобами нам необхідно з перші хвилини надзвичайної ситуації повідомити керівництво підприємства, повідомити всі служби екстерні, які є в Мукачеві, повідомити обласну службу МНС, повідомити санітарну службу, зібрати найкоротший термін штаб, директор призначає керівника ліквідації, керівник ліквідації наслідків призначає штаб, розгортається робота штабу по ліквідації і далі в залежності від того, яка ситуація, ми можемо діяти. Диспетчерської служби підприємства під час виникнення аварії. Посередник при диспетчерській службі слідкує за послідовністю та правильністю дій диспетчера, фіксує час виникнення дій та виявлення електроніки, повідомляє про аварію директора підприємства, головного інженера, начальника виробничої дільниці, викликає систему для рішення та управління евакуації, повідомляє про аварію аварійної рятувальної служби та чергового Мукачівського райдержадміністрації. Робота комісії питань надзвичайної ситуації. Посередник та комісія з питань надзвичайної ситуації слідкує за порядком повіщення та збору членів комісії з питань надзвичайних. Директор підприємства, вірже, голова комісії з питань надзвичайних ситуацій, дає вказівку секретарю на збір керівного складу та членів комісії з питань. Організація навчання передбачає підготовчі заходи, період проведення навчань та підведення підсумків та розбору результатів навчань за тактичним задумом під час повсякденної діяльності приємства через механічне зношення залізничної цистерни, що використовується для перевезення зрідкілих вуглеводневих газів пропан-бутан, була розгерметизація із подальшим розливом зрідкілих вуглеводів по території технічної зони. Як наслідок, виникає загроза займання з подальшим вибухом, що може призвести до розповсюдження пожежі на всю територію підприємства та до різких жертв знищення матеріальних цінностей. Після отримання інформації черговий диспетчер інформує, на місці виникнення аварії припиняється виробнича діяльність, проводиться його огородження та здійснюється контроль рівня загазованості. Члени добровільної пожежної команди, що прибувають на місце, розгортають робочу рукавну лінію з комбінованим стволом для подачі розпиленого водяного струменя до осередку аварії з метою охолодження цистерни, з метою осаджування хмари газу. Також працюють стаціонарні латентні установки задля охолодження цистерни та запобігання виникнення пожежі. Інші члени пожежної команди проливають одною залізні Нечну курю під системами у місця щеплення вагонів для запобігання виникнення джерела запалювання. Розгортається штаб з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації із залученням необхідних сил і засобів. На місці прибувають чергові із залученням необхідних сил і засобів. Петрокарбахем. Запобігання виникнення джерела запалювання. Місце прибуває черговий пожежно-рятувальний підрозділ управління ДСНС України у Закарпатській області, які після проведення розвідки, використовуючи наявні сили та засоби, подають вогнегасні речовини для локалізації та ліквідації джерел, загорання та осадження паровітряної хмари небезпечної речовини. Група радіаційного та хімічного захисту проводить розвідку місця аварії, інтенсивність витоку небезпечної речовини, напрямок вітру та встановлює межі зони зараження, а також здійснює аварійні роботи щодо герметизації місця пошкодженої цистерни за допомогою аварійного рятувального обладнання. Також відпрацьовується умовна відна щодо надання домедичної допомоги. Потерпіло майже під час проведення аварійних рятувальних робіт без членів добровільної пожежної команди травмувався. Пожежно-рятувальні підрозділи проводять його евакуацію з небезпечної зони на санітарний пост, де потерпілого після надання домедичної допомоги передають працівникам екстреної медичної допомоги, які також прибули на місце аварії. По закінченню ліквідації наслідків аварії керівник навчання віддає наказ про проведення особового складу місця постійної дислокації. За результатами проведеного навчання аналізується правильність дій керівного складу підприємства, а також його працівникам.